Будівлю третьої дитячої поліклініки у Дніпропетровську почали демонтувати. Нагадаємо, це старіший дитячий медичний заклад у місті. Його створили на гроші катеринославських меценатів-Алексеєнків. На честь дружини Доброчинця зараз перейменована вулицю Чечерина. Будівля є пам'яткою архітектури, тож її намагалися відновити. Але зберігати вирішили тільки середній будинок комплексу. Він матиме вигляд, як і за часів. Олексєєнків решту доведеться знести. Поліклініка давно перебуває в аварійному стані, тож як не прикро, але тепер на звичному місці купа битої цегли. Тім за два роки місту обіцяють представити новий медичний центр на цьому місці.